На вулиці Соборній розпочалася хода «Врятуй з полону, не мовчи». Її організували, щоб підтримати військовополонених та зниклих безвісти. До участі долучилася дружина зниклого безвісти Галина Жукова. Розповідає, чоловік служив у 56-й окремій мотопіхотній бригаді. Зник на Донеччині у 2022 році. Два роки вже пройшло, вже третій рік пішов. У мене чого не кінь. Тиша, оце просто тиша. Все. Тому вийшла, тому що я ще не виходила нікуди. Для мене це дуже тяжко і це дуже тяжко. Держимося, ради всьому цьому, може таки знайдеться. Колона людей рухалася центральною вулицею міста до Каштанового скверу, співаючи патріотичні пісні. Усі червона калина похилилася. До ходи долучився житель Херсона Геннадій Офіцеров. Говорить, його син Сергій – цивільний. У 2022 році в окупованому росіянами місті чоловіка викрали представники ФСБ. Після херсонських катерин він був відправлений до Фордова, де провів почти рік. І зараз він знаходиться в Ростові в СІЗО №5, де йде суд над херсонською дев'яткою, так називаємою. Це хлопці з Херсона, патріоти, які були за вільний Херсон, за український Херсон. Рисунок, який він передав з Лефортова, ну, тут чітко зрозуміло, що ми бажаємо, що і ми бажаємо. 24 лютого 2022 року зять Наталі долучився до 79-ї десантно-штурмової бригади. Жінка каже, третій рік чоловік перебуває у російському полоні. Хлопці, від яких ми не очікували, вони просто встали і пішли захищати нашу батьківщину. І я пишаюся ними. І я дуже, чесно кажучи, здивована, які вони сильні, які вони мужні. І я дуже сподіваюся, вони мужні і стійкі саме там, у полоні. А ми, зараз знаходячись тут, маємо бути стійкими і мужніми, підтримувати їх і намагатися зробити все, що тільки ми можемо зробити. Друг Оксани Погомій також перебуває у полоні. За словами жінки, такі заходи важливі, аби нагадувати – війна триває з 2014 року. Я вважаю, що якщо ми не будемо згадувати тих, хто загинув, якщо ми не будемо згадувати тих, хто в полоні, грош нам ціна, нація тоді просто не відбулася. Коли я читаю коментарі, повідомлення, мій онук вже 8 років, як в тюрмі в ДНР, мені становиться просто страшно, тому що я знаю, що там. І підписує бабушка там Олена, все, серце розривається. Співорганізаторка ходи «Врятуй з полону, не мовчи» Лілія Першина розповідає, подібний захід організовують вдруге. Це честь, це щастя. І саме сьогодні ми чергове збираємося, аби привернути увагу до питання обмінів, аби чергове закликати і нашу владу, і світову спільноту посилити роботу з питання обмінів полонених. Сьогодні державне свято, День прапора, і наш синьо-жовтий – це наша гордість, наша ідентичність. І це найперше, що бачать хлопці, коли потрапляють з полону вже додому. Акція тривала годину. За словами інспекторки сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Алли Жогди, до участі долучилися 130 людей. Юлія Голокос, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.